президент Зеленський – верховний головнокомандувач. Так, маленька ремарка, щоб ми собі і президент України не може бути за своєю посадою керівником або лідером політичної партії. Упс. А тут маленька таке, це так, до слова, до ведучого, до ремарки. Для того, щоб ми не казали... ми ж розуміємо, що... Так, ми розуміємо, але так, до ремарки, до ремарки. Є а тепер то, що є, друзі. А війна і напад Росії з 14-го року, велика війна, маленька війна, це все одно війна. І те, що вони роблять, а менше вони в то постійно робили. Я продовжу тематику іншого жаргону, понятійного жаргону, яку почав пан міністр. А панти закінчилися. Все. 2 роки пантів закінчилися. Вони за панти, які собі дозволив президент України, от вони за зараз будеш відповідати, називається. От вони потягнули все, що вони мають. А тепер язик чи зброя? Ти язиком ляпав, що ти борзий? Це я по понятійних поняттях. А ми тепер переведемо свою зброю. Нагадаю, бюджет України, Збройних сил України, у 60 разів менший за бюджет Збройних сил Московії. І тепер про підлість. Під час війни зменшувати бюджет України до такої степені, я маю на увазі бюджет Збройних сил України, при тому, що збільшувати, наприклад, бюджет Міністерства внутрішніх справ, це як? На 5 мільярдів. Я нагадаю, один танк «Оплот» українського виробництва Харківського заводу коштує 137 мільйонів гривень. Один танк. Це як? Це який Макар? Ви зараз показуєте кадри, а це мої гармати. Я на них служив в 1987 році і в 2015 році на тій самій гарматі. Нічого не змінилось. Мені навіть перенавчатися не треба. А я нагадаю, за 2 роки в нас досі немає жодного військового супутника. В нас досі немає закону, який би передбачав дистанційне зондування землі для нашої військової розвідки. Не існує в природі. Ми сліпі. Я вже не кажу про якісь закупівлі військово-морського флоту без, вибачайте, без якоїсь москітної флотилії, без катерів. Ні. Я говорю про те, що тепер верховний головнокомандувач має відповідати за свої слова. Бо його за це потягнув Путін. Чи маємо ми сьогодні чим відповідати? Насправді, що зараз відбудеться? Які можливі сценарії? Сценарій один або два. Вони можуть загострювати ситуацію, і наші партнери будуть дуже-дуже кричати. Агов, агов, агов. Нагадаю, що сказала пані Меркель. Вона запросила обидві сторони згасити градус і повернутися до мінських домовленостей. Ось що зараз буде. Зараз у нас будуть дуже вмовляти Україну, щоб, не дай Боже, не напав безбашений Путін, щоб ми виконали мінські домовленості. Нагадаю, це що це таке? Це є закон про ОРДЛО. Це амністія, це є з бойовиків народна міліція, вони зброю не складають. І по тексту, кордон ми не контролюємо, ми їх фінансуємо, практично русський язик, конечно, і все по тексту. Тобто ракову пухлину. Оце вони будуть максимально втискати. І це громадянська війна в нас означає. Це значить внутрішній конфлікт. Це він буде зобов'язувати Україну розмовляти з так званим ЛДНР. Це ми маємо, Москва в стороні буде стояти. Це наші партнери в лапках будуть дуже просити. Вступимо в НАТО, коли? Через скільки? Знак запитання, а війська вже стоять московські на кордоні. Це скільки треба часу їм? Добу, щоб зайти? Добу, щоб зайти до кордону. Вони нам щось перекинуть, якусь зброю? Скільки часу? А чи вступ в НАТО зобов'язує війська НАТО вставати на наш захист? Ні, не зобов'язує. Знову будемо ми воювати, бо вони можуть це зробити. Будь-яка провокація, самі себе обстріляли, і, як сказав пан міністр, вони мають право відповідності до чинного законодавства Московської Федерації захищати своїх громадян. Вони ухвалили цей закон. І ті мешканці Демирли, вони точно мають же паспорти. І на їхній захист будуть відкритий вогонь. Чим ми будемо відповідати? Розповідаю. Це знову ми пішли воювати,
А вони, як казала там одна з монофракції? Валить. Будемо валіти за тієї країни. І знову по старому колу підемо. Знову по тому колу. Куди? За два роки Верховний Головнокомандувач, в країні, в якій йде війна, зменшуючи бюджет України? Знов країна без війська, умовно кажучи. Ось у чому є проблема. Сьогодні максимально зупинятися. Чи, може, є закон про колаборацію ухвалений? Чи, може, змінили законодавство про військовий збір, який «Свобода» пропонувала ще в 2014 році? Не 1,5% від всіх, а, може, з олігархів би зняли грошики на війну? Чим будете зараз наповнювати бюджет? Як будете закуповувати зброю? Навіть ту саму американську чи британську? За які гроші? Нема за що? Все, панти закінчилися. А тепер будемо знову. Агов! Народ, вставайте! Верховний головнокомандувач, я вас поведу вперед. Хто поведе вперед? Гравець на роялі одним місцем? Оце знову зараз ми виходимо до позиції. Як стаємо, як будемо воювати? Дякую.